Привіт усім! Ми з вами вже навчилися прописувати літеру Ю, а зараз я пропоную потренуватися поєднувати літеру Ю з іншими літерами, які ми вже з вами вивчили. Ну що ж, починаємо! В першому рядочку ми поєднаємо з вами Ю та А. І пропишемо так піврядочка. А. Далі поміняємо місцями і пропишемо А та Ю. На наступному рядочку ми спробуємо поєднати літери Ю та У. Далі поміняємо місцями. Спочатку запишемо літеру У, а після приєднаємо літеру Ю. На наступному рядочку ми з вами будемо поєднувати літеру Ю та літеру Я. А зараз міняємо. Спочатку записуємо літеру Я, а потім літеру Ю. І в останньому рядочку ми поєднаємо літери Ю та літеру О. Зараз міняємо. Спочатку запишемо О, а потім Ю. Ось як чудово у нас з вами вийшло. Тренуйтесь! Бажаю усім успіхів!